Всім привіт, я Костя Фолс, і ви дивитеся мій новий випуск. 19-річний опорний півзахисник Деніел Кастіньо став гравцем Донецького Шахтаря. І це перший еквадорець у стані гірників за всю історію. Справжня екзотика для донецького клубу. Ця новина змусила мене покупатися в історію українського футболу і скласти збірну з громадян країн, котрі представлені в УПЛ. Дуже маленькою кількістю виконавців. Ну, щоб ви розуміли, бразильці мені не підходять, бо в нас їх було повно. А от сенегальці – те, що треба, бо їх можна перелічити на пальцях. Думаю, принципи зрозуміли. Схему я обрав 4-3-3. Моя збірна буде загострена на атаку. Погодьтеся, гри від оборони у сучасній УПЛ і так забагато. Ну що, ви готові? Тоді підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок і поїхали! Потужний футболіст Ісан Доє з ростом 2 метри 2 сантиметри провів у Луцькій Волині 2 роки з 9 по 11. За цей час він встиг допомогти команді вийти у прем'єр-лігу та завоювати прихильність самого Віталія Кварцяного. Легендарний тренер називав сенегальця не інакше, як найкращий голкіпер світу. А це дорогого вартує. У ті часи заходили чутки, що Доє дуже хотів грати під керівництвом Кварцяного і тому навіть відмовив турецькому Сіваспору, який починав сезон 9-10 у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Хай там що, ця легенда дуже полюбилася луцьким вболівальникам. Та й від Доє вони також були у захваті. Зокрема, від його екстравагантної манери гри, блискучі сейви і феноменальне вміння вводити м'яч у гру рукою так, що вперше той стикався з газоном на половині поля суперника. І здавалося, що це кохання на все життя. Однак у 11-му році між воротарем та клубом пробігла чорна кішка. Поїхав Доє до Сенегалу на збор національної команди і не повернувся. Причина – клуб затримував зарплатню. Сенегалець з цим миритися не збирався і навіть подав на Волинь до суду. Луцький клуб програв процес і був змушений виплатити Доє 1 мільйон євро. Кварцяний був дуже розчарований у своєму улюбленці. Хоча треба зазначити, що сенегалець пішов на зустріч колишньому клубові і пробачив частину боргу. Погодився на 600 тисяч євро. Після Волині Доє пограв у німецькому Гройтері, французькому Кретеї, іранському Трактор Сазі, білоруському Славії Мозер та французькому Мулюзі, де влітку 22-го закінчив кар'єру. Якщо українці частенько потрапляють до грецького чемпіонату, то греки до нас особливо не рвуться. Всього 3 виконавці за 31 рік. Серед них варто зазначити Васіліуса Пляцикаса. Гравець здобув свої визнання, виступаючи за грецький АЕК. Своєю грою він привернув увагу скаутів Шальки 04. Варто зазначити, що наприкінці нульових гельзінкірхенці були доволі потужною командою. Тому трансфер до німецького клубу однозначно можна розглядати як підвищення. Та у Шальки тоді була потужна конкуренція, тому Пляцикас деякий час скитався по орендах, аж поки у 14-му році не приєднався до донецького Металурга. Він відіграв 10 матчів за донеччан і непогано себе зарекомендував. Потім залишив команду з огляду на скрутне становище клубу, що було спричинено вторгненням росіян на Донбас. Провівши сезон у молдавській Астрі, Васіліус повернувся до Металурга. Однак знову не пощастило. У 15-му клуб припинив своє існування. І грек був змушений знову залишати чемпіонат України. Кар'єру Пляцика завершив у 21-му році у грецькому Панахайці. Екс-динамівець потрапив у збірну екзотичних легіонерів, тому що за весь час в УПЛ грало усього 2 австрійці – Драгович та Маркус Бергер. Однак перший залишив більш яскравий слід у нашому чемпіонаті. Багато хто і досі вважає, що Драгович – найкращий центральний захисник серед легіонерів за всю 30-річну історію українського чемпіонату. Австрієць сербського походження провів 2 блискучі сезони за Базель, чим привернув увагу багатьох європейських клубів. Найближче до того, щоб підписати, був міланський Інтер, але переговори затяглися, чим скористалося і Динамо. Драгович прибув до Києва влітку 13-го за 10 мільйонів євро, а вже через 3 роки з чистою совістю покинув клуб за 21 мільйон. Що цікаво, у 2014 році він навіть виходив на Майдан. Але не спішіть записувати його до файних хлопців. Вже цього року він хотів перейти з Цервєни Звєзди до Кацапського Локомотива. Але трансфер був заблокований Австрійським футбольним союзом. Ех, Саш, Саш, куди тебе понесло?
Даррен Оді – єдиний футболіст з Ірландії, якому пощастило засвітитися в УПЛ. Чому саме пощастило? Бо він захищав кольори донецького Металурга у сезоні 13-14, а на мою думку, тоді наш чемпіонат був дуже конкурентним і потужним. У стан донечан Оді прибув вже досить досвідченим гравцем. За його плечима були Селтік, Редінг та Торонто. Варто зазначити, що до України ірландець переїжджав у статусі найбільш високооплачуванішого футболіста Торонто, отримуючи 350 тисяч доларів на рік. Звісно, змінити клубну прописку він вирішив не через альтруїзм. Просто Металург запропонував більше. Тому ірландець швиденько розірвав контракт з Торонто та підписав угоди з донеччанами. Втім, надовго захисник в Україні не затримався. Вже через рік Оді перейшов до Блекпулу. Зараз Даррен працює у тренерському штабі другої команди Селтіка. Так збіглося, що на позицію лівого захисника претендують одразу два футболісти Дніпра-1 – Роналд Матаріта з Коста-Ріки та Яніс Амаш з Алжиру. Але все ж таки я віддаю перевагу другому, адже він вже встиг зарекомендувати себе в УПЛ. Яніс має дуже непоганий технічний арсенал. Він чудово відпрацьовує в обороні, при цьому щораз долучається до атакувальних дій. Дуже непоганий лівий латераль, як на мене. Ба більше, Амаш вміє віддати загострюючу передачу, володіє гарною швидкістю і поставленим ударом. Як доказ, гол ворота Вадуца з дальньої дистанції, що був визнаний найкращим у четвертому турі Ліги конференцій. Щоправда, в останній час алжирець проживає невеличкий спад, спричинений травмою. Проте, я думаю, він зможе набрати форму та повернути собі місце в основі. Син легендарного Йохана Кройфа є яскравим підтвердженням вислову «На дітях геніїв природа відпочиває». Хоча це стало зрозуміло вже постфактум. Спочатку малому Йорді пророкували велике майбутнє. Перші футбольні кроки він робив в Аяксі. Потім, коли батько став тренером Барси, Кройф-молодший опинився в академії Блауграс. У першому ж сезоні у Барселоні Б Йорді став найкращим бомбардиром команди. Та й старт у першій команді синьо-гранатових також був непоганим – 9 забитих голів у першому ж розіграші. Але вже у другому сезоні Кройф-молодший відзначився лише 2 голами. Після звільнення батька з Барси клуб змінив і син. Йорді став гравцем Манчестер Юнайтед. Власне, там його фейрич та кар'єра і закінчилися. Постійні травми та проблеми зі здоров'ям не дозволили Кройфу втриматися на колишньому рівні. Потім була Сельта, Алавес та Еспаньол, де, звісно, Йорді демонстрував непогані відрізки. Однак проблеми зі здоров'ям нікуди не ділися. Зрештою, багато клубів відмовлялися від нідерландця, тому що той банально не міг пройти медогляд. У 6-му році вже віковий Йорді Кройф стає гравцем донецького Металурга. Новий клуб приніс нідерландцеві нове амплуа – опорний півзахисник. Якісною грою за донечан Кройф не відрізнявся. Однак забаганки у нього були не наче він досяг у житті не менше, ніж його батько. Наприклад, ось одна з них полягає в тому, що Металург надав Йорді шкоду з механічною коробкою передач. Та футболіст звик до Феррарі та Ламборгіні з автоматикою. Через капризи Кройфа-молодшого один з власників Металургу змушений був віддати йому особисту BMW X5, яка була вбита Йорді у першому ж сезоні. Кройф пробув у Металурзі 2 роки, після чого поїхав з України. Однак більше він ніде не грав. Якщо кар'єра футболіста Кройфа-молодшого відверто не склалася, то у якості функціонера він зарекомендував себе дуже добре. Просто зараз Йорді працює спортивним директором Барселони. Німецький півзахисник ганського походження Давіде Донкор може похизуватися по-справжньому видатною кар'єрою. У дитинстві він працював листоношою, аж поки не потрапив до Академії Дортмундської Борусі. Саме з джмелями пов'язаний найуспішніший період в кар'єрі Давіда. Він дебютував за головну команду, яка у сезоні 1-2 під керівництвом Матіаса Замера стала чемпіоном країни. З самого початку Одонкор вирізнявся швидкістю. Саме ця частота зробила з нього чудового джокера для Борусі. Своєю швидкістю він добряче освіжав гру. Успіхи у стані джмелів конвертувалися у запрошення до національної збірної Німеччини у 6-му році. Як ви розумієте, він брав участь в Мундіалі і навіть відзначився там асистом. Після Борусі був Реал Бетіс. І новий виклик аж ніяк не перелякав півзахисника. Він дуже добре зарекомендував себе у Ла Лізі, аж допоки його не почали турбувати травми.
Проблеми з коліном не дозволяли йому тягнути рівень топ-чемпіонату, саме тому невдовзі він опинився у другій Бундеслізі. А потім раптом прийшов до Говерли. 2 голи та 3 асисти у 14 матчах до зимової перерви. Звучить досить непогано, аже ж. Проте це і є весь доробок Одонкоро за його єдиний сезон у Говерлі, після якого він буквально втік з клубу. Головна причина – футболіста не влаштовували умови. Одонкор жалівся, що йому було важко в Ужгороді – тихе маленьке місто, яке він обійшов пішки за 5 хвилин. Родина в Німеччині, мовні бар'єри у місті та й клубі, низький рівень життя, один комплект форми на сезон, який Одонкор сам прав щодня. До речі, кар'єра футболіста Давід завершив 13 лютого цього року у любительському клубі «Дюссельдорф Вест». Мексиканець Нері Кастільо перейшов до Шахтаря у 7-му році у статусі футбольної зірки, який він здобув завдяки своїм іграм за Ольмпіакос та збірну Мексики. Звідси і вартість трансферу – 15 мільйонів євро. Для 7-го року це була реальна космічна сума. З огляду на це Нері занедужав зірковою хворобою. Звідси постійні капризи та конфлікти з Луческу та партнерами. Свою невиразну гру за гірників Кастільо пояснював конфронтаціями з Лумірчею. «Він навіть не відпустив мене на похорони батьків», – жалівся Нері. Луческу, звісно, це спростував. Хай там що, у стані гірників по-справжньому талановитий півзахисник запам'ятався хіба що своєю маскою. У 8-му році Нері з'їздив до оренди в Ман-Сіті. Хоч там і не було Мірчі, заграти мексиканцю не вдалося. Потім були Дніпро, Чикаго Файр та грецький Аріс. Відбувши контракт з гірниками, Нері повернувся у грецький чемпіонат. Кар'єру одіозний гравець закінчив у Райо Валікано у віці 30 років. Ще один футболіст, який перейшов до донецького Шахтаря у статусі зірки – Крістіано Лукареллі. У складі Ліворно Крістіано ставав найкращим бомбардиром Серії А, викликався до національної збірної Італії. Тому у 7-му році за 31-річного нападника гірники віддали 8 мільйонів євро. Проте у футболці Шахтаря Лукарель пограв всього півроку та забив 4 голи, серед яких і вирішальний у ворота Red Bull Salzburg у кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Чи не найяскравішим спогадом про нападника залишилася сутичка з Нері Кастільо за право пробити пенальті в одному з матчів УПЛ. У зимове міжсезоння італієць вирішує покинути Шахтар. Своє рішення він вмотивував тим, що зимова пауза в УПЛ триває занадто довго, що вбиває його шанси на потрапляння до національної збірної. Тому Лукареллі перебрався до Парми за майже 6 мільйонів євро і продовжив свою італійську кар'єру. Півроку та 4 голи італійця обійшлися Шахтарю більш ніж у 2 мільйони євро, плюс зарплату. Однак нападник був крутий, з цим не посперечаєшся. Зараз Лукареллі тренує Тернану з італійської серії Б. Звичайно, уродженець з Буркіна Фасо Ласіна Траоре постить доволі спірна. З одного боку, потужний талановитий нападник, який дуже круто проявляє себе у своїй боротьбі. З іншого, він ніяк не може повернути собі ту форму, яка була у нього до травми. Та варто віддати належне ігровому інтелекту, баченню поля та гольовому відчуттю. Навіть із зайвою вагою Ласіна в будь-яку мить може загострити гру. Але особисто мене підкупає відданість нападника Шахтарю. Коли УЄФА дозволила легіонерам залишати свої клуби через війну, коли гірників залишили практично всі провідні гравці, Трауре прийняв рішення залишитися і тим самим віддати належне донецькому клубу, який підтримував гравця протягом усього періоду відновлення від жахливого пошкодження. Як на мене, це варте поваги. Ось ми і дібралися до 11-го гравця моєї екзотичної збірної. Позицію лівого нападника займає виконавець з Ізраїлю Манор Соломон. На мою скромну думку, це один з найкращих та найталановитіших легіонерів УПЛ за останні 10 років. Честь та хвала селекціонерам Шахтаря за те, що вони знайшли такий діамант у Макабі раніше за топ-клуби. Своєю грою за гірників Соломон показав, що він гравець екстра-класу, а виступами за Фулгем тільки закріпив цей статус. Швидкість, техніка, результативність – все є у ізраїльтянина. Також поваги заслуговує той факт, що футболіст не забув про Україну після свого від'їзду до Англії. Після гри з Брайтоном Соломон сказав: «У мене багато друзів в Україні. Знаю, що зараз там вже краще, але ситуація досі погана. Я хочу, щоб усе закінчилося, щоб з моїми товаришами по Шахтарю все було добре і щоб вони відчували себе в безпеці. Бажаю всього найкращого Шахтарю та Україні».
Ось така у мене вийшла збірна екзотичних для УПЛ гравців. Хочу зазначити, що навіть зараз, коли в Україні мало легіонерів, все одно можна відзнайти представників непритаманних для нашого чемпіонату країн. Наприклад, Кевін Келсі з Венесуели, Вів Соломон Отабор з Англії, Манджрекар Джеймс з Канади. Коротше, екзотики вистачає. Друзі, мою збірну ви побачили, тож пропоную вам у коментарях скласти свою команду з легіонерів УПЛ. Не обов'язково з екзотичних. Пишіть, як відчуваєте. Ну і звісно, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Все буде Україна!